нерехти скажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Ні ці різдвяні, цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Дітка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдаті. Знає, як хочу це свято додому, знає, що мають куттю вони в тому. От і не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світить зірко шлях. Зірка летить далі між узбережжя, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить темно, де купи волю, де окупанти поцупили волю. Темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту. Хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось ще не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серцю свого, Христос родився, славімо Його. Віншую вас, добрий люди, що Христос родився, що народ наш український від герма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества дістались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що в збройних силах, що понесли свою віру за рідну Україну. І від нині ми рожденного всі Ісуса просимо. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає. Славімо Його!